Повернути додому сумських бійців, які потрапили до рук терористів у Донецьку, внесли до реєстру міжвідомчого центру звільнення полонених. Як повідомили в управлінні Служби безпеки у Сумській області, таких троє. Протягом трьох останніх діб до управління СБУ в Сумській області звернулися рідні трьох бійців, які, за наявною інформацією, потрапили до полону. Це двоє мешканців Сум і один мешканець Тростянця. Вся інформація була оперативно опрацьована і направлена до Києва, до міжвідомчого центру з питань звільнення полонених та розшуку осіб, що зникли безвісті. У військкоматі ж кажуть про чотирьох полонених із Сумщини. Три військовослужбовців знаходяться із нашого ахтирського полка, знаходяться в полоні. Про них інформація доведена до управління частини. Два військовослужбовця, інформації офіційно до нас не надходило, але від осіб в телефонному режимі інформація була така, що да, є один військовослужбовець з Сум і нібито з Ромнів. Ми з'ясовували обставини. З'ясувалося, що він був мобілізований з міста Львова. Відтак звертаються до родичів і близьких воїнів, які наразі захищають країну на її сході. За найменшою підозри на зникнення бійця або ж у разі надходження інформації про потрапляння до ворожих угрупувань, негайно звертатися до правоохоронних органів. Зокрема, Служби безпеки, аби там розпочали перевірку та у разі необхідності вживали заходів для повернення військовослужбовців додому.